Вітаю, друзі! Сьогодні хотіла відзняти вам відео про цвітіння дуже красивого, на мій погляд, дендробіуму, дендрофаленопсису. Але настрій не той. Сьогодні в місті Чернігів день жалоби, бо вчора серед біла дня русняві визволителі, руснявий мир вбив багато людей серед біла дня, вбив, покалічив. Якби ви бачили, як заламувала руки в скривавленій сукні мати дівчини, як вона благала спасти її єдину дочку, але не судилася, дитина померла. Тож, я сьогодні своїми думками, всім серцем, я знаходжуся поряд з постраждалими. Я хочу обійняти кожну родину, підтримати. Але я не знаю, які слова підібрати для підтримки, бо це воєнний злочин, злочин проти людства. Це геноцид. No, hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffened it up, pull it up, little lady. I told ya that he's here to hold ya through the night. I know mommy's not here right now. We don't know why. We feel how we feel inside.